не в магазині і не десь в іншому місці, а саме тут. І ми прийшли перед лице Господнє, щоб почути, що нам скаже Господь. І дуже добре, якщо ми відкриємо наш слух, наші вуха, щоб почути, що Бог говорить. Щоб почути, що Він говорить. А Він говорить до нас і буде говорити до нас через Слово Його, через псалми. Може, хтось і вірш буде казати. Господь теж буде говорити до нас. Для того, щоб ми стали кращими, щоб ми приблизились ближче до Господа. Я ось прочитаю в Євангелії від Святого Матвія, в 5 розділі, що Господь хоче від мене і від вас кожного. Якими Він нас хоче бачити, християн. І Він сьогодні буде до нас говорити. І Він сьогодні буде до нас говорити саме про це. 5 розділ з 13 віршу, знайомі слова. Ви сіль землі. Коли сіль і звітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви – світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на вершині гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину. Але на свічнику, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Ви – сіль землі. Брати і сестри, і от сьогодні ми з вами перед Господом. І давайте ми подивимося на наше життя, як воно осолене, наше життя. Як осолені наші думки, які наповнюють завжди наш розум. Як осолений наш язик, який безупинно, він завжди, кожен день промовляє якісь слова. От які ті наші слова? Осолені вони? І от в цьому всьому Господь сьогодні буде поправляти мене і вас. І нехай Дух Святий говорить до нас. Ми помолимося, встанемо. Святий Боже, Авва Отче, Святий Всемогутній, Святий Всесильний, я Тебе дякую, славлю, що Ти для мене даєш можливість бути разом з народом Твоїм. Слава Тобі, хвала Тобі, що Ти дав можливість для нас тут, хто є присутній, бути на цьому місці. То ще є ласка Твоєї великої Божої доброти і Твоєї великої Божої милості до нас. Слава Тобі! Слава Тобі, що Ти Спаситель наш є, що Ти нас научаєш, Ти нас, Господи, поправляєш, Ти нас ведеш і Ти нас захищаєш, Святий Господи. Ти і захищаєш тіло наше, бо я вірю, що ті люди, які є тут присутні, вони є здорові в тілі своєму від всяких тих хвороб, які є, і сьогодні так розповсюдились. Господи, нехай Твоє Боже благословення буде над нами. Дай нам мати і здорове наш внутрішній стан. І якщо потрібно, Господи, Ти нас оздоровляй і знутрі, і в тілі нашому. Ми на Тебе надіємось, нашого Господа. Нехай Твоє Боже благословення сьогодні відчує кожна душа, яка є тут присутня. А Тобі святому слава повіки. Амінь. Ми всі разом прославимо Господа піснею. Нехай хвалять Тебе земля і всі світи. Okay.
Дорога церква, дорогі брати і сестри, скажемо слава Ісусу Христу! Ми прийшли в дім молитви. Ми співаємо: «Друг, в день покоя все заботи брось, іди в Божий дом. Для душі покою і радості в цьому мірі не найдеш, о, іди. Примкни к Ісусу, в ньому ти щастя обретеш». Щастя, о, какое щастя бути свободним от гріха і зла. Кров'ю Христа вмитим, чистим прославлять Христа. І ми прославляємо Христа, Він достойний слави, Він є наш Бог. Ми ним живемо, рухаємось і існуємо, ми Його і рід. То Він створив весь рід людський, щоб вони перебували по всьому лицю землі. І щоб вони шукали Бога, чи не знайдуть, і не відчують Його в своєму серці. Слава нашому Богу за це! І є дітки, і є дорослі, середнього віку, різні, різного віку в церкві. Ви не побачите в світі цьому, щоб якісь міроприємства були, як для стариків, то для стариків. Для пристарілих також окремо. Якщо для молодих, ще там, може, бабушка з дідушкою прийде на яку футбольну гру, щоб подивитися, як внук грає. Але в основному спілкуються люди по віку, а в церкві Христовій самі маленькі, вони є повноправні з самими дорослими старенькими дідусями. Пам'ятаю одного дідуся, він проповідував Слово Боже, село Замости, там за Володимир-Волинським на Любомлі, як їхати, і ми пішком туди добиралися від основної траси. І там жив такий старенький чоловік, його звали Іван Сущик. І він проповідував Євангеліє, був місіонером ще в ті часи попередні, і він служив Господу. Як пам'ятаю, він ревнував, щоб Бог його хрестив Духом Святим. І як він молився, там приїжджав Кузьма з Мачулок в Любомль, там була молитва в 72-му році, де Святящуки жили, і там така молитва була гаряча, і Бог посіщав Духом Святим, і прийшла пора, і Бог його наповнив Духом Святим. Але він проповідував в своїй церкві і в других церквах, і коли він казав, каже, той, хто читає книжки, то книжник, а той, хто читає журнали, той журналіст, а той, хто читає Євангелію, це євангеліст. І я радий, що ми всі євангелісти, бо в наших руках Євангелія, і ми читаємо Євангелію. Звичайно, я говорю не тільки для вас, кого я бачу, а онлайн нас можуть дивитись люди сьогодні в прямому ефірі, і вони можуть подивитися, включитись випадково. Друг дорогий, якщо ти чуєш слово Євангелії сьогодні, до тебе торкається Господь це святе слово, бо в церкві Божій Дух Святий працює над кожною з наших душ і над тобою. Там, можливо, ти один в кімнаті, можливо, там вас більше, можливо, ви сьогодні не прийшли на зібрання ранкове, але ви є вдома, і ви підключилися. Будьте з нами, залишайтесь. Вас сьогодні Бог благословить і дасть майбутнє. В майбутні дні підете з новими силами, не дивлячись на випробування, на тяжкі моменти життя. Є Бог живий, який тримає долю кожної людини. Зародок мій, бачили очі твої, в твоїй книзі записані всі дні, для мене назначені, коли ні одного з них ще не було. І ми співаємо такий псалом, особливо в цей час він нам дуже підходить, тому що насправді так є. А особливо, коли були тяжчі часи, що не можна було, тільки онлайн були зібрані. Ми перейшли онлайн і говорили проповіді онлайн. Дехто каже, я не можу говорити, бо я не бачу людей. Я кажу, може, я не можу, але я говорю, тому що ми повинні говорити. І не тільки онлайн, і особисто до людей, спілкуючись з ними. Ми є світло для світу цього, сказав Христос, я світло для світа, і ми відображаємо, і Слово стало тілом, перебувало з нами повної благодаті і істини, бачили славу Його, славу єдинородного від Отця, це наш Ісус. Скоро наближаються дні, ми будемо святкувати народження Христа, це буде радість, як і для нас, маленьких дітей, була радість то для всіх дітей і дорослих, а для нас згадка про минуле, але ми співаємо псалом. Как мне дорого общение со святыми на земле. Но и это утешение не всегда возможно мне. И я знаю, что с тобой, Господь, в этом мире я пройду, и над хижиной земною славу вечную я найду.
Ми йдемо туди, де вічна слава, де вічне щастя. І апостол Павло каже, якщо ми тільки в цьому житті надіємося на Христа, то ми є нещасніші всіх людей. Але Христос воскрес із мертвих, первісток з померлих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть, кожний в своєму порядку. Якби ми не мали надії на життя вічне, на воскресіння, що з нами відбувалося в цьому світі? Що ми могли переживати в цьому світі? Тривоги, всі переживання впали б на нас, і ми опустилися дуже низько. Але Бог піднімає мою і вашу душу, піднімає в цьому собранні, в цьому служенні словом живого Бога. Він є Бог реальний, він є Бог, який любить людей. Кожну людину до мене зверніться, каже, всі кінці землі, і будете спасені, бо я Бог. Він є Бог і нема іншого. І ми молимось до Нього. Наші зібрання починаються молитвами. Ми молимося за тих людей. Навіть є такі групи тепер, молитовні групи, чисто молитовні групи. І ми молимося, і вони дають повідомлення. Там така хвороба, там така хвороба. Скільки горя, скрізь в світі цьому, скільки горя і сліз є. І люди плачуть, моляться. А ми не байдужі, чужого горя не буває. І ми не байдужі до чужого горя. Ми молимось також за людей, які нам дають повідомлення. Може, це вночі, і так клик зазвеніло. І ми подивилися. Ой, яка нужда, Господи, допоможи. Жінки просять за своїх чоловіків, щоб вони покаялися, за батька, за родину, за дітей, які невільні і не можуть звільнитися, і постійні потреби такі є. Господь сьогодні може звільняти від п'янства, від алкоголю, від всякого блуда розпусти. Він може звільняти від всякого гріха наркоманії, і він може звільняти людей від самих таких маленьких гріхів, з якими люди вже живуть і думають, що мій гріх не такий великий. Навіть від простої обіди, навіть простого гніву Бог може звільняти. І хто приходить до Ісуса, ця рука Господня простягнута. І хто взявся за руку, то Бог тримає. Я люблю співати такий псалом, коли страх мене огорне, за руку тримай. Я міг би заспівати, але я бачу є гості, я бережу свій і ваш час. І хай вас Бог благословить. І мене читаю слова Святого Писання, де апостол Павел говорить. І я люблю ці слова, що каже Павло Римлянам, перший розділ, 16 вірш. Я не соромлюся Євангелія Христового, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше іудею, потім геленові. Так каже Павло, що він не соромиться Євангелія. І далі каже. Так як в ньому відкривається праведність Божа. З віри в віру, як написано, праведний вірою жити буде. Живу я, каже Господь, і ви будете жити. В світі будете мати скорботи, але мужайтесь, я побідив світ. Ми стоїмо перед тим великим Богом. Чого ви журитесь, друзі? Чого ви так сумні? Ми діти того, хто держить в своїх руках весь світ. Чи готові ви в цьому зібранні схилити коліна перед великим Господом? Чи готові ви відкрити уста свої? А Він хай наповнить наші уста хвалою. Починаємо з подяки. Схиляємо коліна, молимось. Амінь. Алілуя. Слава тобі, Господі Бог мій, за велику любов і доброту. Слава тобі за те, що до цієї хвилини Ти допоміг нам. І надалі, Боже, моє життя в Твоїх руках. Я нуждаюся в Тобі, в Твоїй силі. Арамере фала алде, клеміне глайде, кламере гіде елде клавіден, робере в ріги таймере гейде, кримере гейде фрабіден. Алілуя, алілуя, ріги таймере гейден. Алілуя тобі, Господь, цьому зібрані, Боже. Це діти твої схилили коліна свої. Вони моляться до тебе, вони нуждаються в тобі. Вони нуждаються в помочі твоїй. Вони нуждаються в силі твоїй, як і я. Оті люди, які дивляться нас сьогодні, Господи Боже, з цього зібрання, з дому твого, з дому молитви, Господи Боже, до них долинає вістка Євангелії. Вона торкається їхнього серця, Боже. Вона лікує рани, вона лікує, Господи Боже. Вона зболені серця,
зціляє, Господи Боже. Вона дає здоров'я, Господи, скільки хворих людей і ці всі потреби, скільки нужд передаються. Боже, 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 Ти Бог мій, Тебе прагне, душа моя, за Тобою тужить тіло моє, землі посій висушить без води, щоб бачити силу Твою, славу Твою, як я бачив Твою, у Тебе у святині, і ми сьогодні у святині, бо милість Твоя ліпша від життя. Щиро дякую Тобі, що ми зібрані, що ми прийшли в це зібрання, приїхали, що ми добрались на це місце, що ми схилили коліна своє перед Тобою, перед Твоїм великим маєстатом і єством Твоїм. Ми віддаємо Тобі належну славу, бо Ти є той самий вчора, сьогодні і навіки той самий. Це Бог Іллі, якого бачив Єлісей, побачив його. Ти той самий Господь. Тому-то ми, Господи Боже, відкриваємо уста свої. Ми молимося один за одного. Ми молимося за тих людей, які дивляться онлайн. І вони дивляться сьогодні, вони разом з нами. Боже, Боже мій, благослови всю церкву. Благослови всіх людей, які навіть не знають цієї церкви. Можливо, випадково хтось виставив, і вони подивилися це зібрання. То ти благослови. Якщо є людина, яка ще не пізнала тебе, як свого особистого спасіння, хай прийде спасіння в дом тієї людини, Боже. Благослови хори, співи, благослови всі молитви і проповіді. І нехай з початку до кінця буде благословений цей сервіс служіння і наступні служіння, які будуть сьогодні відбуватися в цьому домі, ти поблагослови. А тобі, святому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому, хай буде честь і слава. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Музична група, будь ласка, браття, заспівай псалом «Листя осінні», після чого буде проповідь Божого Слова. Листя осінні кружаться, падають, немов сірим кличем летять журавлі. Природа вся меркне і замирає, і провіщає, що скоро зима. Вся меркне і замирає, і провіщає, що скоро зима. Життя, як те літо, так скоро проходить, немов човен, що на хвилях пливе. Днем далі його відносить човна просторі життя океан. З кожним днем далі його відносить човна просторі життя океан. Там я зілюся всіма святими, неба оселі Бога Отця. Там вже не буде днів рахування, там Бога вічне, життя без кінця. Вже не буде ні врахування, там Бога вічне, життя без кінця. Листя все кружаться, спокійно падають, скоро прийде вже сива зима. Не сумуй, душе, бо життя вічне нам дане Спасителем Христом назавжди. О, не сумуй, душе, бо життя вічне нам дане Спасителем Христом назавжди. Приветствую вас, дорогие друзья, братья и сестры. Я приехал сюда. Меня зовут Василий, фамилия Голуб. Я приехал сюда, в Вашингтон, хоронить моего брата. Володя, мой брат, отошел в вечность. Кто знал, кто не знал, были похороны. Раньше я здесь был 7 лет, а раньше это у нас был семейный реюнион.
И мы собирались тоже. Я помню, был в этом штате. Еще мои братья все были при здоровье. Мы все встречались, благодарили Бога. Но так случилось, что одно звено выпало. Нас 12 детей у нашего отца, 9 братьев, 3 сестры. И вот одно звено, один брат оставил нас, перешел в вечность. Но слава нашему Господу, что мой брат был в вере. И когда были времена трудные, когда дули ветры безбожия, атеизма, он стоял. Прошел через тюрьму 4 года, но остался верным Господу. И всю жизнь любил Господа, молился, насколько ему было открыто. Кто знает его, кто не знает. Он любил Господа, воспитал семью, немаленькую тоже, 10 детей. Это так, немножко как бы для знакомства, потому что вы меня не знаете, я вас тоже многих, может быть, первый раз вижу. Но слава нашему Господу, что мы все веруем в одного Бога. И святая кровь нас всех соединяет. И мы есть братья и сестры во Христе Иисусе. Это самое высокое звание. Мы есть граждане неба. А на земле мы живем очень короткую жизнь. Наша жизнь – это пар, являющийся на малое короткое время, а потом исчезающий. Хозяйки, когда вот варят, кушают, у них кастрюлька стоит так на плите, да, и она так вот кипит. Хозяйка открывает крышку. Поднялось облачко пара. Хозяйка накрыла крышечку, облако потихоньку растворилось, исчезло, и нету. Вот это примерно наша жизнь в миниатюре. Появился человек. Но, дорогие друзья, что я хочу сказать, что требует от нас Господь? Пророк Исаии, 57 глава, Господь говорит. Пятнадцатым стихом. «Ибо так говорит Высокий и Превознесенный, вечно живущий, свято имя Его. Я живу на высоте небес, во святилище, а также с сокрушенными и смиренными духом, чтобы оживлять дух смиренных и оживлять сердца сокрушенных». Во-первых, чтобы быть смиренными, сокрушенными. Сокрушенный человек – это тот, который без Бога не может делать ничего, понимаешь, что все в Боге. И смиренный человек – это тот, который смиряется пред Господом всегда. И что требует от нас Господь? Требует справедливый Бог, требует от нас верности. Кому-то много уверено, кому-то мало, но от всех нас Бог хочет видеть предельную верность, что мы Его любим, что мы преданным сердцем идем за Ним. Вы знаете, Он нас берет в число Своей невесты. Что значит невеста? Он возлюбил нас, а мы отозвались на Его любовь, приняли ее сердцем своим и полюбили Его очень крепко. Он наш желанный жених, которого мы любим очень, в которого мы влюблены, которого мы очень любим и которого ждем, чтобы Он пришел и нас взял от земли, чтобы мы навеки были с Ним. Моя проповедь сегодня, это как бы предисловие, но моя проповедь сегодня будет о том, что не ходить на чужую территорию, не отступать от Бога. Давайте вместе, если хотите, я возьму с Ветхого Завета очень известную историю, и на ней хочу показать нечто очень важное. Книга Судей. Я открываю 16 главу, 19 стих и ниже. «И усыпила его Далида на коленах своих, и призвала человека, и велела ему остричь 7 кос головы его. И начал он ослабевать, и отступила от него сила его». Она сказала: «Филистимляне идут на тебя, Самсон». Он пробудился от сна своего и сказал: «Пойду, как прежде, и освобожусь». А не знал, что Господь отступил от него. Эту историю вы много раз читали, все читали, я думаю, что все ее знают. Но я хотел кое-что показать очень важное. Смотрите, родился необыкновенный человек, и он знал, с детства знал, особенно 3 очень важных вопроса, что ему нельзя пить вина,
И ничего виноградного он не должен был есть. Это его знали родители, и они ему это говорили. Что ему нельзя ничему нечистому прикасаться. Нельзя заходить на чужую территорию. Ну и, конечно, не касаться волоса головы его. Это Назарей Божий. Он от чрева матери, Назарей Божий. Нельзя было ему касаться всего этого. Но он, когда вырос, именно пошел куда? К филистимлянам. Откуда появились филистимляне? Предание, история говорит, что с острова Кипр пришли они. И в то время, когда между коленами Израилевыми не было мира, когда они между собой порой даже, ну, одним словом, не жили дружно, будем так говорить. Братья наши не жили дружно на тот момент. И вот колено Данова они взяли и потеснили на север. Хорошо потеснили. И построили 5 городов. И вот один из этих городов, Фимнамну, идет Самсон, чтобы взять себе, он увидел там девицу красивую, ему понравилось, и он говорит, хочу ее взять себе в жену. И когда он шел туда, то ему навстречу шел лев, не старый, молодой. И не шел, чтобы пройти мимо, а шел прямо на него с определенной целью, напасть на него. Ну, знаете, что это Назарей был Божий. На него сошла сила Божья, на него сошел Дух Божий. Он взял и растерзал его, просто разорвал этого льва. И все-таки пошел он туда. А потом, возвращаясь назад, через определенное время, решил еще заглянуть на то место, где он разорвал этого льва. Не знаю, сколько прошло времени, но он видит, что там уже в этом львином трупе, он, видно, выжарился на солнце, выпарился, и уже там пчелы гнездо свили, и мед там уже есть. Смотрите, он берет, сам ест этот мед, а еще берет и родителям своим несет. И сказал он своим родителям, где он его взял? Нет. Если бы он сказал, родители бы сказали, что ты наделал, сынок, теперь нам надо стричь твою голову, ты больше не Назарей, ты нарушил условия Назарейства. Но он не сказал, а дал родителям. И таким образом и себя осквернил, и своих родителей. Но идет дальше, не останавливается. Конечно, филистимляне его обманули, забрали в него жену его, женихался, остался без жены. Но он план тоже составил, как им отомстить. Взял и поймал. Помните, сколько лисиц? 300. И это не такие вот животные, которые ходят где-то стадами, а каждый идет своим путем. Ну, он сумел их поймать 300, а потом связывал им хвосты вдвое между собой, вставлял факела, зажигал и отправлял их. И устроил большой-большой пожар. Он выжег им поля, виноградники, сады. Горело все. И потом филистимляне выстрелили, стали против наших братьев-евреев и говорят. Те говорят, мы хорошие, мы послушные. Ну, уже смирились с тем, что они теперь побежденные филистимляне. Мы хорошие, что вы хотите? Да вот у вас там есть человек, который сделал нам зло. Выдайте нам его. А он тогда в скалах спрятался там, в скале. И наши братья, 300 человек, идут к нему. Самсон, выходи. А вы меня не убьете, спрашивает. Нет, не убьем. Мы только свяжем тебя. Точно не убьете? Нет, не убьем. Ну и вот наши братья, когда он вышел, его связали новыми веревками и ведут. И привели, а там войско стоит. И те с криками его встретили. Это не было крик приветствия, а каждый хотел его убить. Все было желание чем-то ударить его. И на тот момент, когда Самсон посмотрел на все это, на него сошел Дух Божий, он посмотрел налево-направо, и вот видит челюсть ослиную, свежую, крепкую. И он, когда Дух Божий на него сошел, веревки с его рук слетели, порвал их, как нитки. Он наклонился, взял эту челюсть ослиную и начал их поражать. Это было сражение, которого в истории не было равному никогда. Челюстью ослиной, без всякого орудия. Вот именно крепкой челюстью ослиной он убил 1000 человек. Филистимляне увидели,
что это невозможно, и потом бросились убегать. Но вы помните, что Самсон в тот момент, конечно, воззвал к Богу не просто так, а воззвал, потому что его нужда заставила воззвать к Богу. Кто помнит, что это был за вопль? Когда, я напомню, когда он сказал, что челюстью ослиною толпу, две толпы убило 1000 человек, вдруг он почувствовал сильную жажду. Все, он дальше не может жить, он умирает. И он воззвал: «Господи, ты рукой раба твоего сделал себе великое избавление, а теперь я умру от жажды и попаду в руки необрезанных». Перед ним разверзлась яма, написано источник взывающего. Он напился, и дух его возвратился в него. То есть, понимаете, что это было уже за состояние. И вы думаете, на этом он остановился? Нет. Филистимляне, конечно, поняли, что не так просто с ним сражаться. Что это как целая армия. Это просто гарнизон целый, которому они не могут противостоять. А он идет дальше. Мне кажется, он так и не понял. Может быть, до конца своего призвания. Он почувствовал на себе эту силу. Он как принял его, как будто бы всегда это ему принадлежит. И он так продолжал жить вот в этом состоянии. И что он идет в Газу. Дорогие друзья, Библия говорит честно. Стыдно порой читать, но Библия говорит честно, что он пошел к блуднице. И вошел к ней, и оставался там в Газе. Но ему не спится ночью, не спится. Не спится, не там ты, Самсон, находишься. Не для этого тебя Бог избрал, чтобы ты тут в чужой стране, на чужой территории прожигал свою жизнь с блудницей. А вы помните, что там его стерегут? И они размышляют. Закрыли уже ворота города, и они его ожидают, боятся, потому что уже страх большой, человек вот такой силы необыкновенной. И они там прячутся в тени, а он поднялся, вышел, нету никого. Подошел к городским воротам, они закрыты. Но он подошел к этим воротам и так вот взял их, поднял, и они с шумом, с навесами, с замками вырвал. И я думаю, что в тех, которые там его стерегли, они за ним не побежали. Я думаю, что у них речь отобрала. В них они пришли в состояние, в такое состояние, что они, я думаю, что они даже не двинулись с места их. А он взял, как бы смеясь над Газой, над этими филистимлянами, взял, положил эти городские ворота и понес их. И не просто там 2-3 метра пронес и бросил. Нет, он их аж на гору вынес и там бросил. После этого они решили узнать, надо, в чем великая сила его. И когда он опять пришел к филистимлянам, и полюбил там женщину именем Далида. И они оба там тоже узнали. И они прислали к ней: мы дадим тебе много денег. Все 5 владетелей филистимских, 5 городов. Мы тебе дадим много денег, только узнай, в чем великая его сила. Он ее полюбил, а она полюбила деньги. И вот началась игра. И она как бы невзначай задает вопрос: а в чем твоя сила большая? И он начинает демонстрировать пред ней силу свою, знаете, даже не распознавши. Как на одной картинке, знаете, вот один художник изобразил. Молодой человек, юноша, играет в шахматы. На другой стороне сидит дьявол. И вот он уже играл, и уже почти проиграл, еще несколько ходов. И возле него стоит ангел Господень, говорит: брось, убегай, проиграешь. А он продолжает, взявшись так за голову, продолжает. Дорогие друзья, братья и сестры, я бы хотел чуть-чуть остановиться. Вот как нужно нам иметь верность Богу, не заходить на чужую территорию. Вы знаете, нас контролируют вот эти духи злобы поднебесной. Всегда надо быть во всеорудии, всегда надо стать против козней дьявольских и противостоять ему, и он тогда от нас убежит. На данный момент, смотрите, как много юношей или даже взрослых людей заигрывают вот с этим голубым экраном. Вот рыбак, когда ловит рыбу, это два мира, вода и суша, да? И их соединяет только вот эта леска. Рыбак не видит рыбу, рыба не видит рыбака.
Ну, рыба видит наживку, да? И она бросается на эту наживку, а не видит крючка металлического, крепкого. И когда ее поддевают, она еще не видит сковородки, тоже раскаленные. Она только, уже когда поймана, то ее рыбак снимает, и, как знаете, или в ведро бросает, или в вот такой сачок, и туда же в водичке. И она уже, там может опять плавать, та же среда, но уже ограничена. Она не может уже плыть, куда хочет. Она только туда-сюда чуть-чуть, но уже не может плыть. Вот это вот признаки уловленной души, теснота и пустота. Вот когда с головным экраном заигрывают молодые, юноши, когда начинают вот оттуда, особенно запретные сайды открывать, вот там высшие власти, духи злобы поднебесной за нами всегда наблюдают. И так раз и поймали эту душу, и потом молится, а молитвы нету, стучит, а кроме до потолка выше не поднимается. Теснота, пустота. Нужен Спаситель, который бы снова освободил, развязал, разорвал эту сеть, в которую дьявол нас поймал. Нужен вопль к небу. Нужна живая молитва. Но лучше всего не ходить туда, на чужую территорию. Лучше всего от этого всего отказаться. Видит Бог каждую душу. Видит, как мы сегодня, на сегодняшний день. Все мне позволительно, не все полезно. Не все назидает. Есть то, что очень вредно, и от чего Господь хочет нас предостеречь. Самсон идет дальше. И вот Далида его спрашивает, а он пред ней демонстрирует. Вот если меня веревками связать. Она связывает, все выполняет, верит. Филистимляне идут на тебя. Один рывок, все разорвалось. Я буду сокращать, потому что я вижу, что время я чуть-чуть беру. Но дальше потом, вы помните, что... А, она вначале его связывает семи тетивами, то есть свежими кожаными ремнями семью. Разорвал. Потом новыми веревками разорвал. Потом уже ближе подбирается, когда она его начинает докучать, ты меня обманывал, а ближе, волосы. Но как-то она сумела его усыпить, и вот эти семь кос головы его вплетала в материал, и ткацкая вот эта вот колода... И еще и гвоздями прибивала. И он так спал, что даже не слышал, как это все она делала. Но она это все точно делала, как он ей говорил. Ей хотелось много денег. И она на все была готова. Ей помогали в этом. И когда опять она сказала, филистимляне идут на тебя. Он поднялся, рванул эту ткацкую колоду и поднял, и она повисла на волосах его. А если бы он знал, что это последний раз он поднялся, последний раз. Вслед за этим было то, что она его томила, и он как бы думал, что он, когда откроет душу, ему полегчает, потому что он на чужой территории, он не там, где он должен быть. Не для этого его совсем Бог избрал. И душа его томится, и он думал, будет легче ему. И он открывает свое сердце, а она этим пользуется. И вот то, о чем я уже прочитал. Призвала человека и начинает остригать его волосы. Говорит, как же я не догадалась раньше. Точно, вот она, вот вся сила его. И она, давай стричь волосы головы его, вы помните. И он ослабевает, когда его позвали. Филистимляне идут на тебя, пойду как прежде и сражусь. А не знал, что Бог от него отступил. О, как ему хотелось подняться, когда на него набросились эти филистимляне. Когда прижали его голову к земле, наступили на него. А потом, когда лезвием или чем полоснули один глаз ему, потом второй, ослепили его. А потом он ворочал в узах цепью вот эту вот камень, молол зерно. И как он, я думаю, что уже тогда, я не вижу в книге этой, чтобы он был таким молитвенником, но думаю, что в этот момент он, конечно, уже осознал и понял, как поймал его дьявол, как обольстил, как обманул его. И мы даже поем, я привожу для примера, как могучий Самсон без волос, бессилен, а мертвая вера, чем сердце безгласен Христос. Давайте себя проверять, искренне, сердечно перед Богом. Давайте себя проверять.
Действительно ли живет в нашем сердце Христос? Реально. Действительно ли мы всем сердцем в Него веруем? Или мы просто играемся в христианство? С этим человеком получилось так, что потом, вы помните, в эту же Газу его привели, чтобы над ним поутешаться, собрались все владетели и много народа, и его привели. А волосы на его голове уже отрастали. И там был сильный вопль со стороны его, когда над ним наиздевались, когда позабавлялись им, когда на него все смотрели и славили своих идолов, он сильно воззвал Господу. Услышь меня, вот в этот час, вот только именно сейчас, услышь меня и дай мне, пусть вернется сила, чтобы мне отомстить моим врагам. Да, Бог услышал его, но больше не мог его использовать для той цели, которую он ему определил. Вернулась к нему сила, вы помните, что он сдвинул основание здания, на котором стояло это большое здание, где было много народа. И когда здание падало, он воскликнул: «Умри, душа моя, с филистимлянами». И так закончилась история вот этого могучего Самсона, которого Бог совсем не для этой цели избрал. Но случилось так. Дорогие друзья, братья и сестры, я не имею времени много говорить. Если можно, я хотел бы призвать чуть-чуть молитвы. Можно, да, чтобы помолиться хоть коротенько? Дорогие, хочу, чтобы молитву покаяниями произнесли перед Богом. Бог сердце видит. Нету ничего тайного от Него. Даже движение мыслей наших знает, видит. Его помышление о нас не на зло, на добро. Но с нашей стороны Он ожидает нашей преданности и нашей верности Ему. Точно так, как за Самсоном ходили, ходит и за нами тот, который желает нас уловить, лишить нас силы. Наша вся сила в Боге, потому что победил смерть и ад Иисус Христос. Воскрес первый из мертвых. Пред Ним открылись ворота смерти, которые ни перед кем не открывались. Аллилуйя! Аллилуйя нашему Господу! Давайте кратенько прославим Бога. А кому надо совершить молитву покаяния, кайтесь пред Богом. Аллилуйя! Аллилуйя, Отец наш Небесный! Аллилуйя! Слава Тебе, что в Своей любви, Господи, Ты сегодня обращаешься к народу Своему, к Своей Церкви, к Своей Голубице, который Ты приобрел ценой крови Своей, Господь. Слава Тебе! Господи, Ты хочешь видеть ее лицо. Господи, она действительно, Господи, гонимая. Она укрывающаяся в утесах, Господь. Она, Господь, порой, Господи, несущая великие, Господи, испытания. Сейчас дал время благоденствия, слава Тебе. Но и в это время, Господи, испытывается наша вера. Слава Тебе! Проверь, чтобы мы не были на опасных путях. Господи, кто на опасном, направ на путь жизни. Аллилуйя, благослови народ. Духом Святым снизойди, Господи, силой Твоей. Вдохнови, Господь, встать против козней дьявольских, чтобы дьявол показал нам тыл, бежал прочь, Господь. Пусть чтобы был удален, Господи, от народа Твоего, а народ исполнен силы от Господа, благодати от Господа, прославлял велигласно Бога, чтобы двигалось место, двигались сердца. Аллилуйя, раменес гибели армады грофер, раменес мене арбанала рабада грайменес. О, всесильный, всемогущий, сохрани нас, Господи, не упасть в искушение, не ходить на запретной территории и не погибнуть навеки, ибо вечность, Господи, близка, очень скоро явишься Ты. Слава Тебе, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. Я запрошую нас до загального співу. Если в бурях жизни Дух Твой удручен.
волонтерська група, будь ласка, ще псалом «Осінь». Хай Бог благословить. Друже мій у тебе плаче стоне душа, вона хоче спасіння найти у Христі. Поспішай же до нього, він дасть спокій тобі, за тебе він страждав на Голгофському хресті. Наступає зима, друг мій, тож ти пропадаєш, невже ж ти не знаєш, пропадаєш, мій друг. Осінь, в душі твоїй осінь, в душі твоїй осінь, наступає зима, друг мій, тож ти пропадаєш, невже ж ти не знаєш, пропадаєш, мій друг. Підеш у кінець життя і короткі свої, перед тобою вони побачиш, предстануть, потім що скажеш ти перед Ісусом Христом, коли буде судить справедливим судом. Осінь, в душі твоїй осінь, в душі твоїй осінь, наступає зима. Друг мій, тож ти пропадаєш, невже ж ти не знаєш, пропадаєш, мій друг. Осінь, в душі твоїй осінь, в душі твоїй осінь, наступає зима. Друг мій, тож ти пропадаєш, невже ж ти не знаєш, пропадаєш, мій друг. Твої осінь,
осінь, в душі твоїй осінь, наступає зима. Друг мій, тож ти пропадаєш, невже ж ти не знаєш, пропадаєш, мій друг. Слава Богу, брати і сестри, після не так довгого часу приємно знову зустрітися з вами. Бачу знайомі лиця. Слава Богу, що бачимось. Слава Богу, що продовжуємо життя. Вітання вам з Сакраменто, з Missionary Gospel Church. Ну і побажання того, щоб ми всі разом, служачи Господу, кожний, можливо, в своєму порядку, або тоді, коли прийде Христос забирати церкву, що ми були забрані, були підняті і були з нашим Господом на небесах. Це, я думаю, те, чого ми чекаємо, на що ми надіємось. Але, можливо, не завжди пам'ятаємо про своє визначення, як навіть брат говорив переді мною. Десь забуваємось, десь не придаємо тому належному значення, а життя продовжується. Я прочитаю, брати і сестри, три місця Слова Божого. І хочу трошки насторожити вас так, щоб ми були готові до трошки такої твердішої їжі, над якою нам, як християнам, треба буде думати. Біблія поділена, ми знаємо, на Новий і Старий Заповіт, але, зокрема, і Новий, і Старий Заповіт, вони поділені ще на чотири частини. Вони діляться так – закон, історичні книги, ліричні, як кажуть, книги, і пророчі книги. Так само в Старому, так само в Новому Заповіті. І дуже часто, брати і сестри, ми чуємо багато проповідей, можливо, більше на історичні книги, на історичні теми. І легше воно сприймається. Але коли говорити про пророчі книги, воно сприймається набагато тяжче. Там треба думати. Я хотів би сказати навіть перед тим, як читати деякі місця Слова Божого, брати і сестри, є через всю Біблію проведена наука Божого закону. Не Мойсеєвого закону, не ще якогось закону, але Божого закону. І часом, коли поміж людьми буває дискусія така, як от відноситися до Мойсеєвого закону? І ми знаємо, що в деномінаціях, які є на сьогоднішній день, тому придається більша або менша увага, більше або менше значення. – І люди поміж собою навіть не можуть дійти згоди в тому. І навіть поміж людьми буває так, що один одного ще сам не бувши в Царстві Божому, але вже іншого не допускає. Бо він не такий, як я. Але, брати і сестри, нам треба пам'ятати про те, що Божий закон поширюється на всіх. І особливо на нас сьогодні. І от про те слово «сьогодні» я хотів би говорити і наголосити трошки, але не тільки про це. Третій розділ «Післання до євреїв». Я прочитаю всі 19 віршів. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола і первосвященника нашого ісповідання Ісуса, що вірний тому, хто настановив Його, як і Мойсею в всім домі Його, бо гідний Він вищої слави понад Мойсея, оскільки
оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім. Усякий дім будує хтось, а той, хто все збудував, то Бог. І Мойсей, вірний у всім домі його, як слуга, на свідоцтво того, що сказати повинно було. Христос же, як син в його домі, а дім його – ми, коли тільки відвагу і похвалу надії держимо певними аж до кінця. Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, за дня випробування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою 40 років. Через це я гнівався на той рід і сказав, постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх, тому я присягнув у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не війдуть. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почати життя ми твердо збережемо аж до кінця. Аж поки говориться, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, котрі, бо почувши, розгнівили Бога. Чи не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм? На кого ж він гнівався 40 років? Хіба не на тих, хто згрішив, що кості їхні в пустині полягли? Проти кого він присягався, що не війдуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних? І ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство. Два вірші з 23-го розділу Євангелія від Луки, 42-й і 43-й. І сказав до Ісуса, «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». І промовив до нього Ісус, «По правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю». І ще одне місце, також два вірші з другого післання апостола Павла до Коринтян, перших два вірші 6-го розділу. 2 Коринтян 6:1-2. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надаремно. Бо каже, приємного часу почув я тебе і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний. Ось тепер день спасіння. Знаєте, закінчуючи слова читати такі апостола Павла, хочеться сказати, слава тобі, Господи, що є сьогодні. І слава тобі, Господи, що сьогодні приємний день. І слава тобі, Господи, що сьогодні день спасіння. Брати мої і сестри, ми християни з різним духовним стажем. Що сьогодні маємо ми в серці своєму? Яке свідоцтво Духа Святого маємо ми, я повторююсь, як християни, відносно нашого спасіння? Я це говорю на основі апостола Павла, який говорить післанні римлянам про те, що ми, ну так, по-простому давайте скажемо, ми повинні мати в собі тоє свідоцтво Святого Духа, який свідкує нашому духу. Це трошки вище нашого розуміння, але це те, що повинно бути в нас. Це те, що повинні ми чути, і не просто чути, це те, що повинні ми знати. Свідоцтво Святого Духа, Духові нашому, що ми діти Божі.
Якщо вже так, якщо такий статус, то це явно спасенні люди. І, кажуть, невідомо, хто написав післання до євреїв, я схильний все-таки, що його писав апостол Павло, але за це сьогодні не будемо. А автор післання до євреїв звертається до таких на основі апостола Павла, впевнених в собі, маючих в собі, не просто самовпевнених, але маючих в собі свідоцтво Святого Духа, що вони діти Божі, апостол Павло звертається саме до таких людей. Я прошу, будьмо уважні, брати і сестри. Вдумаймося в це все, це Слово Господнє. Чому я так кажу? Отож, святі брати, так починає третій розділ апостол в післанні до євреїв. Отож, святі брати, учасники небесного покликання. Це не ті, хто десь ходять в світі, це не ті, хто робить, що хоче, але не те, що Бог хоче. Це святі брати. Це учасники небесного покликання. Це ми з вами, правда, браття і сестри? Господи, благослови нас, щоб так було в нашому житті завжди. Але до нас це звернення. Він далі каже, уважайте. Я подивився деякі переклади, як ці слова звучать в інших перекладах. Російський синодальний переклад каже, уразумійте. Російський новий переклад каже «смотріте». Англійський переклад, який я маю паралельно з українським, каже «consider Jesus». Отже, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на Ісуса Христа. Він є апостол і первосвященник нашого сповідання. Для нас, брати і сестри, те сповідання, яке приніс для нас Ісус Христос, наука про благодать, можливість мати доступ до благодаті, можливість бути спасенним по благодаті, можливість, поки живемо в тілі, носити титул святих, і учасників небесного покликання, для нас це повинно бути найважливіше. І апостол каже, зверніть на те увагу, туди дивіться, уважайте на нього, на Ісуса Христа. Він вірний тому, хто настановив його. Він вірний так, як Мойсей був вірний. Він гідний вищої слави понад Мойсея, бо він настільки вищий за Моїсея, як той, що будує дім, вищий від самого дому, який він будує. І пояснює, брати мої сестри, це, якщо серйозно вникати в оцей розділ, в оці вірші, я думаю, ми десь, можливо, прийдемо до якогось поінта такого, як ми кажемо по-англійськи, і ми скажемо, Господи, мене тут не хватає. Я далі не можу зрозуміти, я далі не можу осягнути. Але, брати мої сестри, ми саме й живемо для того, і нам є повеління в Слові Божому, де сказано, досліджуйте Писання. І там причина поставлена не яка-небудь. А там сказано, бо ви думаєте через це Писання мати вічне життя. А те Писання, Христос каже, свідчить про мене. Подібно і цей розділ свідчить про Ісуса Христа. Показує, що Він вірний Богу, який Його послав. Показує, що Він вищий від Моїсея. Здавалося б, вже куди? Він вищий від Моїсея. І далі каже, усякий бо дім будує хтось, а той, хто все збудував, то це Бог. Отже, все, що в цьому світі є, включаючи нас, святих, покликаних до того особливого покликання, все те збудував Бог. Друзі мої, і що, він не закінчив трохи?
всемогутній, всесильний, всезнаючий. Він що, трошки не закінчив, що треба було для нас написати післання до євреїв, щоб воно було розміщене в Біблії, щоб ми його читали, щоб ми його досліджували, і щоб ми думали про будівництво Бога, але й зрозуміли, що в тому будівництві, яке проводиться в Христовій Церкві, яке проводиться в нас особисто, ще щось є незакінчене, і нам відведена в цьому якась роль. Шостий вірш. Христос же як син у його домі, тобто в Божому домі, тобто усякий дім будує хтось, а той, хто все збудував, то Бог. Бог збудував все. І от Христос як син в домі Божому, а далі, а дім його ми. Ви, брати і сестри, уявляєте, скільки Божої уваги як Творця, як Бога, як Вседержителя, як будівничого, який будує не Federal Way, не State of Washington тільки, не USA тільки, не землю тільки, але Всесвіт цілий. І сказано, коли він розкриває свою руку, то ті, що живуть на землі, благом насищаються. А коли вони, він зжимає свою руку, то вони плачуть, вони м'ятуться, там написано, їм би треба, щоб щось було подане. Бог, який створив все, каже, що те, що він збудував, дім його, це ми. Але для того стоїть велика умова. І написано, дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержимо певними, додержимо твердо аж до кінця. Тобто тим самим сказано, я розумію, так, брати і сестри, сказано, що не можна розслаблятися ні молодим, навіть от таким хлопчикам, як спереді сидять, вони ще діти. Розслаблятися не можна, їх ми маємо навчити тому. Ні молоді, які хочеться так багато, розслаблятися не можна. Ні середнім рокам, яким все треба, їм багато дуже треба. Тим хочеться, а тим треба вже. І вони прикладають всі свої сили, тратять своє здоров'я, заробляють, стягують. І старим людям все це треба. Тобто на протязі життя цілого треба відвагу і похвалу надії додержати аж до кінця. Тобто перед нами стоїть long-term goal, кажуть англійці. Така довгострокова ціль перед нами стоїть. О, на кінець мого життя я маю прийти перед Боже лице з надією твердою. З тим упованням, яке в мене мало бути заложене, поки я християнин. Я маю туди прийти, і він до мене признається. І я не опозорю його як будівничого, який будував свій дім, а дім його ми, дім його я. І апостол Павло це підтверджує в Післанні Коринфянам і каже, ви що, хіба не знаєте, що ви храм живущого вас Святого Духа? Хіба ви не знаєте, що ви не свої? Хіба ви не знаєте? Господи, не завжди знаємо. А якщо й знаємо, то не завжди пам'ятаємо. І через те апостол, пишучи це післання, говорить, Дух Святий кличе. Тобто тим самим визнає Бог і каже, сьогодні, тобто той час, яким користуємося ми зараз, і ми кажемо сьогодні, і Бог це визнає, і Духом Святим говорить, сьогодні час тратити не можна. Але він каже, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим вашого серця, як під час
нарікань за дня випробування в пустині, де мене випробовували ваші отці і бачили працю мою 40 років і так далі. Брати і сестри, я розумію, що ми читали Біблію, я розумію, що ми знаємо це, але давайте так, ну, для того, щоб нам самим себе утверждати, щоб нам самим себе вчити, щоб нам з чогось брати приклад, давайте згадаємо, що то за часи були такі, за які апостол тут говорить? Час нарікання, час випробування, і то не коли Бог випробовував, а коли люди випробовували Бога. Що то за час був такий? Це вже був не Єгипет. Це вже було не рабство. Це ще не була земля, яка тече молоком і медом. Але це був час, коли кожного ранку можна було назбирати манни і поїсти. Це той час, коли падав ангельський хліб для людини. То нічого, вони говорили трохи інакше. Але Біблія каже, що хліб ангельський чоловік їв. І це був той час. Це був час, коли не рвалися сандалі. Це був час, за який написано, і не було болящого в народі. Це був час, коли охорона була в вигляді стовба огняного або хмарного. Тобто це був час суцільної Божої заботи про свій нарід. Але апостол називає, що це час був випробовування і нарікань. І Бог каже, я прогнівався на них. І в гніві своєму сказав, вони не війдуть в мій покій, спокій. Коли говорити про тих людей, про яких написано тут, вони за 40 років померли в пустині. Вони не мали 40 років там ходити. Вони не мали зайти за 40 днів, як хтось говорить, що то день за рік помінялося. А помінялось день за рік тільки не по продовженню дороги, а трохи з інакшого випадку. Хто читає Біблію, той знає. Але Бог прогнівався на людей, які в час благословінь особливих Господніх стали роптати на Господа і стали Бога випробовувати. Як випробовувати? Ось вам хліб ангельський. О! А ми в Єгипті! А ми сиділи біля котлів з м'ясом, а в нас там чосник був, а в нас цибуля була. О, а тут нашій душі огидила ця неприємна їжа. М'ясо дай. Бог каже Мойсеєві, скажи їм, будете їсти. І не день, і не два, але коли вам аж через ніс воно піде. Господи, як ти це зробиш? Господи, ну як я можу те сказати? Ну що, хіба всю отару порізати для них, щоб вони так їли і так наїлися? Але Бог дивився не на їхню навіть можливості. Він дивився на те, що вони його спокушували. Він дивився на те, що вони його випробовували. Він бачив те, що вони роптали, будучи під повною Божою охороною і заботою. І Бог сказав, Дух Святий говорить сьогодні, і це говорить до церкви, і попереджує мене і вас, брати і сестри, не зроби затверділим свого серця. Бо ті люди, які там були, вони зробили затверділим своє серце, і Бог прогнівався і сказав, в мій спокій не війдуть і не ввійшли. Коли ми продовжуємо читати, тут ще два рази говориться про те, аж доки зветься сьогодні, дивіться, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Аж поки говориться сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим вашого серця, він гніватись буде.
І апостол пояснює і каже, а на кого він гнівався? Вони ж всі вийшли з Єгипту, на кого він гнівався? І таке коротеньке пояснення, хіба не на тих, що згрішили. Брати мої й сестри, як часто вимірюємо ми цінність нашого життя і важливість, можливо, прожитого дня тим, що ми придбали. Браття і сестри, проходить все. І особливо зараз, коли ми дивимося, як хворіють деякі люди, і здається, вчора людині треба було все, а сьогодні треба тільки здоров'я. І людина розуміє і каже, буде здоров'я, то буде все. А не буде здоров'я, то не треба нічого. І так воно є. Але є серйозне застереження Слова Божого. Сьогодні, коли визнається це Господом, сьогодні, коли ти знаєш, що є сьогодні, ну не зроби затверділим свого серця. Ну не подумай, що то шанс для того, щоб згрішити. І через те, що ти згрішиш, ти придбаєш собі щось. Ти встигнеш якось добре пожити на землі. Ну не обманися. Ну не зроби затверділим серця свого. Господь тебе покликав до іншого. І ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство. Друзі мої, те, що ми не цінимо сьогодні, те, що ми не цінимо дня Божого, Божої благодаті, може коштувати нам вічного життя. Не робімо того. Нас так закликає Слово Боже. І, можливо, не якимись аж такими гучними словами я це говорю. Але, брати і сестри, я це говорю авторитетом Слова Божого. Прийміть для себе це, приймім для себе це так, як ми хочемо. Приймім це як заповідь, а я думаю, що це так і є. Приймім це як просьбу, але в такому випадку, ну, давайте подивимося на авторитет того, хто просить, того, хто заповідь дав. Це Божий дім. В ньому поводитись як-небудь не можна. І хтось з мудрих людей казав, вчора вже нема. Воно вже не наше, бо його вже нема. А завтра може не бути, а от сьогодні є. І пам'ятаєте, висять на Голгофі з двох сторін від Ісуса Христа двоє хлопців, серйозних, в минулому бандитські настроєних, яким не вернути вчорашнього дня. Хтось їх боявся, хтось від них ховався, але їм вже того не вернути. Найшлись ті, хто руки їм скрутили. Найшлись ті, хто пробили їм руки, розп'яли їх на Голгофі. Але один із них каже, Господи, згадай мене, як прийдеш в своє царство. Він скористався останнім днем сьогоднішнім. Він твердо знав, що вчорашнього не вернеш. І він твердо знав, що завтра для нього вже не буде. А сьогодні можна було скористатись, і він скористався. І Христос так і сказав, сьогодні будеш зі мною в раю. Є біблійна історія, брати і сестри, де в 25-му розділі першої книги Самуїла розказується про те, що одного разу Давид сказав 10-м, український переклад каже, хлопцям. Бо він почув, що в навала стрижуть овечок. І при такій нагоді Давид це знав, і всі це знали, що там наварено, напарено, що там приготовлено, там не сам навал, там не тільки його сини з ним, але там люди, там є щось. І український переклад, я звернув увагу, каже 10 хлопців. Англійський переклад каже 10 young men. І я собі уявляю, що то були такі хлопці, які були озброєні, могли прийти до навала і сказати, слухай, оту овечку заріж, і того барана заріж, і від того відріж кушок мені, і нагрузи то на те, що ми прийшли, нам їсти треба.
Але Давид їм сказав не так. Каже, зайдіть до Навала і скажіть. Мир тобі, мир твому домові і мир всьому, що в тебе. Слухай, спитайнеся на своїх слуг. Ми тебе не біжали. Вони пасли там, а ми були охороною. Ну, дай щось. А хто такий Давид? А хто то такий син Єсеєвий? А чимало таких рабів, які повтікали від своїх хазяїв, бігають тепер. А чого то я маю йому дати? І прийшли хлопці. Якби їм Давид дозволив, вони б не вернулися з порожніми руками. Але вони вернулися з порожніми руками. Кажуть, слухай, отако, казав Навал. А Давид возмутився. Жив Господь! Якщо я до ранку, тобто сьогодні, оставлю Навалові хоч одного собаку. І знайшлась мудра жінка, його Навалова жінка. І там Давид сказав, каже, якби не твоя мудрість, якби ти не вийшла, то було б сьогодні отако і тако. Я це, брати і сестри, говорю для нас з того, щоб ми з третього розділу книги Євреям дослідили ще більше, подумали про себе і взяли до уваги, що в нас по благодаті Божій є щось ще сьогодні. Що ми можемо зробити багато для свого спасіння, якщо нема свідоцтва в нас, нашому духу, Духа Божого. Так, як зробив розбійник. Ми можемо стриматися в чомусь, так, як стримався Давид від того, щоб розгромити Навалів дім. І апостол Павло каже, ми, як співробітники, давайте ще раз прочитаю ці вірші. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надаремно. Друзі мої, це серйозне застереження теж. Ми зрозуміємо, є Бог. І є Його благодать, якою ми спасені. Це найцінніше, це найцінніше. Продовження життя не варте стільки, скільки варта Божа благодать, явлена нам в нашому житті. І апостол Павло застерігає і каже, я вас прошу, як співробітник Божий, я думаю, ваші брати, служителі, готові стати перед вами і сказати разом з апостолом Павлом, ми, як співробітники Божі, просимо, брати, сестри, молодші, старші, ну не беріть Божої благодаті надарма, не легковажте нею, не можна, це дуже важливо, це дуже серйозно, не можна легковажити Божою благодаттю, бо каже, приємного часу почув я тебе, не я, не вони, але Бог каже, я тебе почув, приємного часу. Коли той приємний час? І апостол Павло пояснює, ось тепер. Ось сьогодні. Час спасіння, час приємний. Ще буде одна проповідь, брати і сестри. І якщо хтось відчуває, що він ще сьогодні не спасенний, Дух Святий, сказано в апостола Павла, повторює і підтверджує Боже розуміння сьогоднішнього дня. І наголошує нам, щоб ми зрозуміли, що в нас є сьогодні. Я почув тебе. Сьогодні день приємний. Сьогодні день спасіння. Не зроби твердим серця. Подивися над тобою повне Боже благословіння і забезпечення. Тепер день спасіння. Алілуя. Алілуя Богу, який нам дав все сьогодні. Брати і сестри, ми в церкві, і це сьогодні.
Ми чуємо голос Духа Святого. Він до нас кличе. І це сьогодні. Господи, прости мені. Господи, прости Божому народу, що ми недооцінюємо сьогодні, що ми плануємо на завтра, а його може не бути. Сьогодні день приємний. Сьогодні день спасіння. Амінь. Під час співу ми зробимо матеріальний збір, браття, які працюють, хай Бог благословить. Слава Богу, брати і сестри! Небагато часу сталося, ми маємо приходити до закінчення нашого зібрання, щоб нам не затягувати, тому що знову буде заїжджати другий поток. Дякуємо Господу за це зібрання, за благословенне слово, яке Господь для нас посилав. Дякуємо Господу за цей час, благоприємний, який ми ще маємо.
і маємо сьогодні зібрання. Апостол Павел в посланні до Фесалоникійцям, в першому посланні, 5 розділ, 16 вірша, каже: «Завжди радійте, не перестану моліться, за все дякуйте, бо така є воля Божа у вас, в Христі Ісусі». Ви знаєте, ми маємо сьогодні радіти, брати і сестри, при всіх трудностях, переживаннях. Але апостол Павел нас запрошує: «Завжди радійте». А яка причина нашої радості? «Радійте завжди в Господі», казав апостол Павел. І ще раз кажу: «Радійте». Тому що Господь з нами. Тому що Він нас благословляє, Він нас оберігає, Він нам допомагає. Тоді, коли навіть трудності, скорбі, переживання, болезні, ми до Господа йдемо, і Господь чує молитви наші. Радійте, тому що з нами є Господь. Ми маємо те, чого не мають люди окружаючі в нас. І тому завжди радійте, не перестанемо молитися. Тобто завжди бути в молитовному стані. Ми не можемо день і ніч стояти на колінах, але ми завжди перед лицем Божим. У нас є постійність, так подібно, як в свій час була у Даніїла, постійність, кожний раз, кожний день. Він мав определенний час, він молився, постійно молився. Можливо, зранку, в день і ввечері, при всіх занятостях своїх. Був дуже зайнятий, але мав час для молитви. І тому завжди моліться. Не пропускайте того часу, тоді, коли Бог дає для нас бути в молитовому стані. І за все дякуйте, бо така є воля Божа. Дякуємо Господу за час сьогоднішній, за зібрання, яке ми маємо. Дякуємо Господу за те, що ми знаємо Господа, за надію, яку вселив нам Господь, за те, що для нас приготовлено небо святе. І тому я люблю казати, ми є в тому щасливі люди. Ми маємо надію на вічне життя, те, чого не мають люди в цьому світі. Читаю місце з Божого Слова, і остається в мене якихось 15 хвилин. Я хочу зупинитися на деяких моментах цього слова. Ви знаєте, останнім часом у нас дуже багато є людей хворих. І багато людей хворіє. І тому я хотів би читати якраз і говорити на цю тему за здоров'я, за ісцілення. П'ятий розділ, дуже знайоме місце, Євангелія Іоанна, з першого вірша. «Після того був праздник іудейський, і прийшов Ісус в Єрусалім. І є же в Єрусалімі у вівечних ворот купальня, називаємої по-єврейськи Вефезда, при которой було 5 критих ходов. В них лежало велике множество больних, сліпих, хромих, іссохших, ожидающих движения воды, ибо ангел Господень по временам сходил в купальню и возмущал воду, и кто первый входил в нее по возмущению воды, тот выздоравливал, какой бы ни был одержим болезнью. Тут был человек, находившийся в болезни 38 лет. Иисус увидел его лежащего и узнал, что он лежит уже долгое время, говорит ему: «Хочешь ли быть здоров?» Больной отвечал ему: «Так, Господи, но не имею человека, который опустил бы меня в купальню. Когда же возмутится вода? Когда же я прихожу? Другой уже сходит прежде меня». Иисус говорит ему: «Встань, возьми постель твою и ходи». И он тотчас встал, выздоровел и взял постель свою и пошел. Было же это в день субботи. Дуже знайома історія, ми не раз її чуємо. Коли в свій час в купальню Ефезду зайшов Ісус, це було таке місце, куди сходилися люди, які мали потреби, які мали нужди, які були хворі. І там вони чекали того моменту, коли возмутиться вода. Христос побачив чоловіка, який 38 років лежав. Ми не знаємо, чи то в купальні лежав, чи в загальному він був хворий. Але довший час лежав там в купальні. Довгий час. І Христос підійшов до нього і питає: «Чи ти хочеш бути здоровий?» Знаєте, з нашої сторони людські кажуть: «Навіщо не задавати питання, Господі? Ти ж знаєш, що для того він тут і в купальні. Він не нуждається в ісціленні». «Так, Господи, я хочу», каже больний. Знаєте, цель у Господа була збудити в нього дійсно бажання сильне, віру. І тому, чи ти хочеш бути здоровий? Господь хоче від нас чути, від наших уст. Ви знаєте, коли ми сповідаємо своїми устами, і того питає: «Хочеш ли бути здоров?» «Так, Господи, хочу. Але я не маю чоловіка, який взяв би мене і опустив би в купальню. Сам сили немає, сам не може. Наверное, десь добирався до її купальні, але не встигав. Хтось знаходився той, який шустріший, який мав трошки більше здоров'я, і перший вскакував у купальню і отримав оздоровлення, була радість. А цей чоловік ожидав, чекав, а ось прийде момент, а ось знайдуться добрі люди, які мене опустять. Не знайшлося добрих людей. Він чекав від тих добрих людей. Але зайшов туди Ісус і задає пряме питання: чи ти хочеш бути здоровий? Хочу, Господі, але немає людини, яка опустила б мене в цю купальню, щоб я отримав оздоровлення. І Христос йому каже: «Вставай,
бери свою постіль і йди в дім твій. І він той час виздоровив, взяв постіль і пішов у свій дім. Дорогі мої, ми читаємо друге таке місце, коли в свій час Вартимей сидів у дорозі і кричав: «Ісус, син Давідов, помілуй мене!» Христос приходить до нього і питає: «А що ти хочеш?» Хіба Господь не знав, що Вартимей хоче мати зір? Хіба Господь не знав, що йому треба зріння, треба очі? Але задаємо питання: «Вартимей, скажи своїми устами, скажи, якщо ти хочеш отримати його здоровлення, ти маєш сказати для Господа». І каже: «Господи, хочу прозрій, іди, віра твоя спасла тебе». І він прозрів і пішов, радуясь. Я хотів би сьогодні поговорити і за деякі питання. Перше, причини хвороби, чому люди хворіють. Друге, чому люди не отримують ісцілення так часто. Як отримати ісцілення? Хто має право молитися за ісцілення? Ви знаєте, і це питання, вони живуть, необхідно нам сьогодні. Дуже багато людей хворіють. Чому люди сьогодні хворіють? Є різні причини. Як часто ми, люди, бо я стараюся встановити причину. Ми не знаємо причини в людей до кінця. Людина може в якійсь мірі себе знати. Та й не завжди і людина сама знає. Бог знає, чому люди хворіють. Але одна із причин, каже, тоді, коли люди участвують недостойно вечері Господні, а от того, каже, многі немощні, больні, і навіть немало вмирає. Ми маємо провіряти себе, готуватися, серйозно готуватися. Я так часто говорю, дорогі мої, ми не маємо сильно боятися те, що коронавірус ходить. Але ми маємо переживати, боятися: «Господі, а якщо гріх в мене є, а якщо я недостойно буду участвувати, ти же сказав в цьому слові через апостола Павла, а от того будуть многі, больні, немощні, і навіть вмирають немного». І тому ми маємо провіряти себе. І коли в нас все хорошо, коли ми перед Господом смиряємося, каємося, ісповідуємося, готуємося, приймаємо участь, ми маємо право на ісцілення. Тоді Христос сказав: хто буде їсти і пити, буде мати в собі життя, буде мати здоров'я. Ви чуєте, життя буде мати, а не хворобу. А як часто ми цього переживаємо? І тому, коли люди участвують недостойно, від того бувають хворіють. Тоді, коли гріх є, Господь хоче нас привести до покаяння, Господь посилає хворобу. Ми наказуємося так подібно, як діти своїми батьками, бо люблять своїх дітей, бо переживають за їх. І тому наказання, яке кажеться нам сьогодні не добром, але впоследстві, Слово Боже каже, ми починаємо розуміти, урок восприймаємо, і розуміється нам на добро. І коли буває в нас дійсно хвороба, ми смиряємося перед Богом, ми шукаємо лице Бога. Ви знаєте, і часто навіть Господь не сразу відповідає нам, бо хоче, щоб ми приблизились до Нього, щоб ми більше молилися до Господа. Це закономірно, коли у нас трудності, переживання. Ми шукаємо Господа, ми смиряємося, ми молимося, ми пост об'являємо. А коли у нас все хорошо, все благополучно, дітки з нами, здоров'я є, ми забуваємо, що ми живемо на цій землі. І тому як часто ми охладіваємо. Але тільки хвороба, тільки якась біда, ми стукаємося в небо, дорогі мої. І так Господь часто нас приближає до себе, приближає. Як один служитель казав: «Господь не сразу відповідає, щоб нас довше потримати в общенні з собою». Дорогі мої, ви знаєте, ми хворіємо, тому що ми є в тілі. Це закономірне життя на цій землі. Це цикл життя. Приходить час, і в Господа назначені всі дні для нас назначені. В Господа є записані всі дні для нас назначені. І приходить той час, коли треба покидати землю. А як її покидати? А отак, тому що якась хвороба є. І нам треба де готуватися, і блаженні і ми, коли ми розуміємо, що ця хвороба може привести нас до смерті. І ми смиряємося перед Богом, шукаємо Божого лиця. Ми готуємося до восхищення або до зустрічі з нашим Господом. І тому Господь посилає нам хворобу. Дорогі мої, але ще раз скажу, ми маємо тіло таке, яке підвержене різним хворобам. І тому ми часто кажемо: будьте акуратними, будьте обережними, розумійте те, що наше тіло підвержене хворобам. Коли холодно, вдівайте потепліше, це нормально. Навіть Дух Святий колись говорив, було таке пророчество: «Соблюдай закони природи», сказав одному брату, який був хворий. Дорогі, ми маємо соблюдати закони природи. Ми читаємо: Христос був муж скорбей, ізвідавши болезні. Це закономірно на цій землі. І тому не чому, що людина буває согрішила. Ми маємо одразу виносити вирок. Він согрішив, видно. Він грішник, тому хворіє. Ні. Пам'ятаєте, коли спитали ученика Христа: «Господи, скажи, хто згрішив? Він чи батьки, що родився сліпим?» Навіть до розуму їхнього не прийшло те, що, ну як він міг согрішити, коли він родився сліпим? Що, він в очі матері согрішив? Але ви знаєте, навіть таке питання задавали
сейчас люди. Але Христос сказал, нет, не он не согрешил, не родители его, но это для того, чтобы явилось на ним дела Божьи. И таке бывает, Господь допускает, чтобы чудо явити, чтобы явити дела свои, чтобы окружающие побачили, чтобы свідчення было. Нелегко це буває переживати. Як часто ми чуємо свідоцтво, правда? І ми їм завідуємо, о, вони мають глибоке свідоцтво. Женя Поліщук або Косюга, яка часто свідкувала, о, дійсно, в неї є що сказати. Але скільки треба було терпіння мати, сили волі, щоб перенести це. А потім Бог чудо з'явив і зцілив. Наш Бог є сильний. Ще раз кажу, є різні причини, чому ми хворіємо, чому бувають люди хворі. Але прошу во ім'я Господа, не спішим встановлювати причину для людини, тому що ми не знаємо. Чому люди не получають часто не получають ісцілення? Видать, апостол Павел, той, який молився до двох людей, бібляка брали у поясання платки Павла, клали на хворих, получали ісцілення, але при всьому тому сам мав хворобу в собі. Каже, чтобы я не превозносился, через звичайность откровения дано мне жало в плоть. Ангел сатаны удручает меня, чтобы я не превозносился. Трижды молил я Господа, чтобы удалил его от меня. Надокучал, неприятно было Павлу. Мусил брать с собой Луку, так как богословы, путешествие, бо Лука был врач. И просил Господи, исцели меня, удалиться жало в плоти. И как три раза молился, на третий раз Господь сказал, Павло, довольно для тебя благодати моей, потому что сила моя совершается в немощи. То есть не получишь исцеления, Павло, будешь мати цю хворобу. И Павло с этим смирился. Вы знаете, бывает так, для нас это краще. Павло, чтобы ты не возгордился, даже ты, такий гигант духовный, но можешь возгордиться. Так часто бывало, сколько было таких братьев, сильнейшие проповедники, пророки, Господь через них открывал, а после этого гордость пришла. А потом говорит, а кто вы мне такие? Да через меня Господь говорит. Да я проповедник, я могу дійсно приводить всіх людей до живої віри. Через мене подивіться, як люди каються. І знаєте, люди буває гордяться. І гордості пришествує падіння. Щоб людина не возгордилася. Щоб розуміли, що ми є в тілі. Господь інколи допускає болезнь. І апостол Павло не дав Господь відповіді. Або не дав здоров'я для нього результата. Осталася хвороба. І знаєте, люди не отримують зцілення, бо буває не мають віри. Христос завжди казав, скільки можеш вірити? Віруй, все можливо віруючому. Хоч трошки Господь просив, ти маєш довіритися. Ти маєш вірити, що Господь дає здоров'я. Як часто люди не вистачає віри, не отримують зцілення. Або ті, хто моляться, ми, ті, які молимося, ми маємо мати віру живу і настоящу. Біблія каже про те, що коли до Христа принесли розслабленого в Капернаумі, не мали як підійти, тому що дом був переповнений. З'їздили кров'ю дома, і через кров'ю дома опустили розслабленого. Христос побачив віру чотирьох. Настільки була віра, що вони були уверені, ні, не зря ми не розкриваємо кров'ю. Ми точно знаємо, Господь його ісцелить. Розкривають кров'ю, опускають розслаблено. Христос побачив віру не розслаблено, а чотирьох. Ми маємо мати віру, ті, які молимося, і з вірою молитися за її оздоровлення. І Господь буде ісцеляти. Ви знаєте, є різні причини, чому люди не отримують оздоровлення. Люди не отримують оздоровлення, бо нехай хочуть каятися. Той, хто хоче отримати ісцеління, ви знаєте, він має сповідуватися. Він має покаятися перед Господом. І так часто Ерл Штейгін каже, я ніколи не молився за людей, перше все не побесідуючи з ним. Пам'ятаю, коли до нас приїжджав теж, то він так і казав, перше всього хочете отримати ісцілення, підійдіть до мене. І починає питати, можливо, є якийсь гріх, можливо, треба в чомусь сповідуватися. І коли людина розкривалася, і сповідувалася, каялася, зразу приходило ісцілення. Буває, це треба зробити. І це дуже важливо. Ви знаєте, є, ще раз кажу, різні причини, але ми маємо зробити все з своєї сторони. Ми маємо запросити служителів, так Біблія каже, болен ніхто із вас, пусть призвіт просителей церкви. А то так часто буває винувачення, о, я хворів, до мене не прийшли, а за мене не помолилися. А на откровення не було, сновидення не було. Будь ласка, подзвоніть, покличте, пусть призвіт просителей церкви. І пусть вони прийдуть, помазуючи в ім'я Господнє, і молитва віри ісцеліть болящого. Треба молитися, треба просити. І апостол Яків прямо каже, що просите, не получаєте, тому що просите не на добро, на що употребіть своїм вожделенням. Якщо неправильний мотив, Господь, каже, тоді часто не дає. Господь нам дає тільки на добро. А перед тим, каже, не получаєте. Чому? Тому що не просите. Дорогі ми маємо просити, ми маємо молитися.
маємо просити на добро. Бог знає те, що для нас набагато краще. І тому хай Господь поможе нам. Як получати ісцеління? Є дуже багато методів. Один із методів Христос сказав в свій час. Ми читаємо, коли оставляв цю землю, то Він оставив для учнів таке повеління. Ідіть по всьому міру, проповідайте Євангеліє всій тварі. Хто буде вірити в Христа, спасен буде. Хто не буде вірити, осужден буде. У віруючих мене будуть супроводжувати ці знамення. І вони мають працювати сьогодні. Це слова Христа. І один із знаменників возложить руки на больних, і вони будуть здорові. Ми маємо возлагати руки на больних. І особливо це торкається служителів. На те вони вибрані, на те за їх звучалась молитва, на те Господь їм поручив цю справу робити. Перше всього, служителя. Ми маємо молитися друг за друга. Каже, і молитва віри ісцеліть боляще. Моліться друг за друга, щоб ісцеліться. Маємо це робити. І тому ми маємо робити це, щоб отримати ісцеління. Хто має право молитися? Віталій, має право молитися той, хто має теж віру. Я кажу, той, кому дано від Господа класти руки, мазати ілеєм, той, кому дано, просвітера, кажуть, пусть їх позвуть. Хай вони помажуть ілеєм, не просто любий проходящий. Ви знаєте, пам'ятаєте, колись історія така була, коли сини з Києва подивилися, як апостол Павло ісцеляє больних і зганяє бісів, і вони рішили самі попробувати і спитати. А в собі віри не мали, а Господа особисто не знали. Прийшли до одержимого і іменем Ісуса Христа, який проповідає Павел, повелеваємо тобі оставити цього чоловіка. А дивіться, що каже одержимий чоловіка. Ісуса я знаю, і Павел мені ізвісен, а хто ви? І накинувся на їх, одолів їх, і вони, каже, збиті, зранені, вибігли з цього дому. 7 сильних, можливо, молодих людей, але побиті, вибіжали з дому. Чому? Не дано їм було. Самі не знали Господа. Той, хто молиться, має знати особисто Ісуса. Він має мати якесь помазання, має мати живу віру і зрушати молитву. Хай Господь допоможе нам в цьому так працювати. Дорогі мої, хто має право ісцеляти? Ісцеляє тільки Господь. Ми, люди, маємо право робити те, що дано нам. Ми маємо молитися, маємо класти руки, маємо мазати ілеєм, але ісцеляє Господь, ми маємо це зрозуміти. І завжди чекати від Господа, не від братів, не від служителя навіть. Да, служитель має совершати те, що має совершати, має молитися з вірою, але ісцеляє Господь. І ми читаємо Ісход, 25 розділ, чи навіть 15 розділ, 26 віршика, «Я, Господь Бог, целитель твой». Ви чуєте? Господь, я, Господь Бог, целитель твой. Ми маємо розуміти, Господь ісцеляє. Пам'ятаєте, коли Христос прийшов в дом Марфи Марії, а вони з такою жалобою звертаються, «Господи, якби був ти тут, наш брат Лазар не помер би, він захворів, вони посилали до Ісуса, але він затримався на тому місці, де був. Через 4 дні він прийшов, вже все, Лазар помер, лежить в гробі, пізно, ти запізнився, Господь, буквально на 4 дні ти запізнився. Їх віра була на те, що Господь його ісцелив би, але немає віри, що Господь може воскресити». Господь каже, воскреснет брат ваш, Лазар. Знаю, что воскреснет последний день воскресения мертвых. Нет, я есть воскресение и жизнь. Веришь ли сему? И дивіться, як він робить. Приходить до гроба и каже, отводите камінь. Є речі, які маємо ми, люди, робити. Це вам позволено. Це ви це можете зробити. Відводіть камінь. Хіба Христос не міг сказати, камінь, отвались? І, звісно, отвалився. Але ні. І тому ми маємо молитися, ми маємо мажити ілеєм, ми маємо класти руки, але ісцеляє, але чудо являє Господь. А той Господь провозгласив, Лазар, вийди вон. І умерший, який 4 дні був в гробі, за якого сказав, вже смердіть, вийшов із гроба. І вийшов обвітий пелінами. Хіба Господь не міг так зробити, щоб він вийшов одразу без пелін тих? Але Господь каже, розв'яжіть його, пусть йде. Тобто є те, що можемо робити ми. І тоді, коли є критичне стояння, я дзвоню і кажу, браток, їдь, навіть Ігору Крісу, я кажу, Ігор, якщо ти бачиш, що немає поки здоров'я, їдь на родогоспіталь, там врачі, вокруг тебе, щось вони поможуть, Бог дав їм мудрості теж, поїдь туди, будь ласка, а церква буде далі молитися, а ми будемо молитися. Є те, що роблять люди, ми не маємо права відвергати врачів. Звісно, є такі моменти, є таке місце, коли все час цар понадіявся на врачів, який прийшов обратися до врачів, а не до Бога. Це друга крайність, коли дійсно він понадіявся не на Бога, а на врачів. Но ми кажемо, Господи, я вірю, коли ти благословиш врача, коли ти дасиш йому мудрості, ти дав йому мудрості, способності, він вчився, він ізучав анатомію людини. Господи, дай мудрості йому, сохрани, щоб не зробив ошибки, щоб не приписав неправильні ліки. Ми молимося, правда? Тоді Бог благословляє доктора.
і через доктора часто Бог помагає. Дорогі, ми маємо ще раз вірити і розуміти, і зціляє Бог. І останнє, мій час уже вийшов, можливо, другий раз продовжимо. І останнє. Люди, бувають, часто роблять ошибку. Сильно довіряються на людей, сильно надіються на людей. А скоро такий случай, колись нас на Волинську, наш Юхим Сільвєстрович, просвітер, заїхав в одну місцевість на Дніпропетровщині, Дніпродзержинськ. І там, каже, перед тим, якраз це були ті часи, коли в Таліні було сильніше пробуждення. Люди отримали зцілення. І приїхали ці браті з Таліна, приїхали туди, і браття повезли їх по больних. Завезли до одного больного, до другого больного, вони совершенно молитві. Але була одна бабушка, вже по старості вона мала дуже погане зріння, почти не бачила. І коли вона взнала, що були ці браття, а до неї не привезли, вона сильно обізлась на служителя. Служитель прийшов до неї, каже, сестра, ви що, так сильно обіжаєтесь? Так, брат, обіжаюся. До усіх вивозили, а до мене не привезли тих братів. Якраз приїхав наш Юхим Сільвєстрович, і він каже, брат Юхим, давай ми поїдемо до цієї старушки. Та за неї помолимося, тому що сильно обіжається на мене. Каже, добре, їдемо. Вони приїхали до неї, сестра, ось ми приїхали, є брат гость нас. Ми будемо молитися за тебе, ти віриш, що Господь тебе ісцелить? Віру, браття, моліться. Совершили молитву, Юхим Сільвєстрович поклав свої руки, помолився і уїхав. Приходить через декілька днів цей брат, служитель, провідає цю сестру і каже, сестру, що тебе бачиш? А вона сидить, бере зборника і без очків співає, прославляє Господа. О, брате, бачу, каже, але знаєш, каже, нема 100% зріння. А мені сказали, каже, це не той був брат, каже, це був брат Юхим Сільвєстрович з Новолинська. Якби були ці браті Сталіна, каже, я отримав б 100% зцілення. Сказала й устепла. І все, і вже до кінця свого життя більш вона не прозріла. Дорогі мої, ми маємо довірятися Богу. Господь дає зцілення. Не людина, незалежно, хто б це не був. Довіряємось Богу. Довірилась людям, каже, якби були оті браття Сталіна, то я б повністю бачила. А так, маю таке собі зріння. Можу читати, але не 100% зріння. Бабушка, наверно, 78 років, хотіла мати зріння, як 20 років. Є божественні закони, божественні порядки. Соглашаємось з ними і розуміємо. У мене буде здоров'я не таке, як було в 20 років, а таке, як 58. Зір уже не такий, як в 20 років, а як 58. Допомагає ще очки, а якщо треба зробити операцію, можливо, і поправити того, яке було поражене. Маємо це розуміти. Ще раз, церква дорога, давайте будемо молитися щиро, молитися з вірою і вірити, що наш Бог є сильний Бог. Він наш цілитель. Ще раз, не служителя, не браття, не ті, які мають дар ісцілення, це особливий дар. Я не маю коли вже торкатися, коли Бог дає такий дар ісцілення, навіть не вони ісцеляють, через них, але Бог ісцеляє. Маємо Богу довірятися і тоді Бога прославити. Господі, дякую тебе, від тебе я отримав ісцілення. Дякую тобі, наш Господь. Ти за мною наблюдаєш, ти контролюєш і ти благословляєш. Хай Богу буде завжди слава. Читаю записочки, які поступили, і ми будемо мати на заключну молитву. Перше всього я виражаю глибоке співчуття для брата Саші, для брата Василя Голуба, для всієї вашої родини. Я розумію, що для вас це скорб. Який би руках не було, був брат, але це рідний брат. Хай Бог вас благословить, потішить вас. Одне тільки скажу, як казав брат Василь, брат любив Господа, був християнином. Оце нас утішає. І тому не скорбіть, як ті, котрі не мають надії. Ми маємо надію, коли хоронимо християн. Маємо надію на зустріч і на життя вічне. Так що хай вас Бог благословить і потішить, брат Саша, брат Вася і остальна вся родина. Хто бажає, щоб звершилась молитва над немовлятами в цьому місяці, якщо буде у вас декілька сімей, хоча б 4-5 сімей, то ми зробимо слідуючу неділю. Будь ласка, дайте нам знати, добре? І тоді ми слідуючу неділю зробимо молитву над дітьми. В суботу, 12 грудня, на 5 годин буде зустріч 5-го участка. Запрошуйте всі члени 5-го участка з дітьми. Будь ласка, на 5 годин, 5-й участок, 12 грудня в суботу. Всі участки, будь ласка, збирайтеся. Для ближчого знайомства, воно є в тому польза. Так що хай Бог благословить вас. Прошу за здоров'я. За здоров'я прошу церкву помолитися, щоб Бог ісцелив від недугів в тілі. Дякую. Помоліться за сина, щоб Бог звільнив його від залежності гріха, щоб ворог не погубив. Батьки просять. Брати і сестри, зішліть молитву за нашого зятя і сина, які захворіли. Нехай Господь оздоровить. Для нього немає нічого неможливого, батьки просять. Просимо молитися за нашого сина, щоб Бог призвав його на путь спасіння, дав духа покаяння, освободил от зависимости, возвратил в церковь,
Благодарим. Щиросердечно прошу вас помолитися за мого сина Вітю, який живе на Україні. Хай вічний Бог зупинить його на широкому путі, щоб він покаявся, тато просить. Помоліться за мене, маю недух в тілі, нехай милуючий Господь оздоровить брат, ваш брат. Не будемо молитися наші друзі, я вже п'ятницю говорив, брат Василь Маспанко, який знаходиться в госпіталі, має проблему. Брат Ігор Криса, який має сильні переживання. Церква дорога, давайте будемо щиро молитися. Коля Мальчевський, який теж так само. У нас в п'ятницю був розцік із Ровно, Борошкевич. Говорив за свого племянника, якому 35 років, п'ятеро дітей, в нього четверта стадія раку. Давайте будемо згадувати. Коля Петрук, який знаходиться в Володимирі, всіда чекає наших молитв. Будемо молитися, щоб Господь її зцілив. Віті Мирончука, який також вернувся вроді з госпіталю вже, будемо молитися. Тамара Романець, яка знаходиться теж в госпіталі, забрала скорої в тяжкому стані. Не за наших братів, сусідніх церквей, але будемо молитися, таких як Петро Саєнко, Саша Бачинський, вони в тяжкому стані знаходяться в госпіталі. Сім'я Стакоми, за яку вже не раз говорили, похоронили свою доньку, а тепер для батька велика тривога і переживання, тому що жінка хвора дуже тяжко, і дочка друга хвора. Будемо молитися, щоб Господь зціляв. І всіх остальних хворих, які є, яких ми не знаємо, ми не можемо перечислити, Бог їх знає. Давайте щиро будемо нести їх на руках молити перед лицем Господа. Хто має якусь нуду, будь ласка, скажіть, і ми будемо мати нашу заключну молитву. За спасіння молодшого брата просить Павло. Преклоняємо коліна, молимося, брати і сестри. Боже наш, ми щиро тобі дякуємо, дорогий Господь, за це зібрання, за Твоє слово, за Твоє благословення, прекрасні співи, які ми сьогодні чули, Господь. Дякую Тебе за милість Твою, любов Твою. Ти любиш нас, Ти милиш нас, Господь. Ти спас нас, Ти нас приготував прекрасне небо. Ісус заставив обітування свої, Ти вірний в цих обіцяннях. Дай тоді, коли ми буваємо невірні, Ти остаєшся вірний, бо себе відріктись не можеш, Господі. Прийде Ти славний день, коли Ти нас забереш небесні оселі. Поможи на цій землі бути вірними Тобі. Господи, поможи нам всіх бодрствувати, Ісус, дорогі, чекати того славного дня. Цей день скоро настане, Господи. Наше бажання, щоб ми всі близькі, наші рідні, наші сім'ї, наші діти, наші всі були спасені, були царстві небесному. Це саме нужда, найбільша наша актуальна. Наша Господь, Бог, молитва до Тебе. Спаси тих, хто не спасений, хто блукає в цьому світі. За кого просять батьки, Господь, сильний Ти Боже, щоб спасати. Ти маєш багато методів і средств, як спасати, як приводити людей до себе, Боже наш. Наша молитва до Тебе милості не віднімай. Господи, являй Твою милість, Ісус, дорогі. Я Тебе прошу, дай покаяння. Брат Павло просив до свого меншого брата, Ісус, дай йому покаяння. Ісус, я знаю, що дуже багато тут на цьому місці є тих, які нуждаються своїх рідних, близьких. Нема більше радості для батьків, коли діти ходять істині, коли служать Тобі, коли люблять Тебе, коли настоящі християни, не просто діти віруючих батьків, але посвятили своє життя для Тебе, прийняли Тебе в своє серце, народилися згори. Боже наш, наша молитва до Тебе, торкнись. Щоб ми не просто таке ім'я носили, Боже наш, на що ми були настоящими, спасенним Твоїм народом, Господь, який чекає свого Спасителя, свого, Господь, жениха,
Благословити нас, Господь. Наша молитва тебе утішає тих, хто в скорбі. Благослови брата Сашу, брата Васю і всю їхню родину, Господь, які похоронили свого ріднього брата. Утіш ти їх, укріпи їх і бодри. Але в їх є надіжда, тому що брат був християнином. Боже наш, ми, християни, маємо преимущество. Дай тоді, коли хороним своїх близьких і рідних, нахороним з надіждою на зустрічу в небесах, на життя вічне, бордаш. І тому наша молитва благословляє всіх, хто має якісь переживання, трудності. Зайди в дома, там для скорбі, утішай скорбящих, Господь, ісцеляй хворих. Останнім часом так багато хворих, Господь, ісцеляй їх. Являй сили і славу Твою, Ти є Бог сильний. Василя Моспанку, ісцели, Господь. Ігоря Крису, який знаходиться в Господі, в тяжкому стані, ісцели. Ти сильний Бог, для тебе немає тяжкої хвороби. Ти ісцеляєш всяку хворобу, Господь, Тари Бог, Тари. Ісус, дорогий, Ти ісцеляєш всяку недуга. Так Ти слово каже, ми віримо. Для тебе немає тяжкої хвороби. Для врачів буває тяжка хвороба. Невилікована хвороба, Господь. Але Ти, сильний Бог, колю мальчевської ісцели, Господь, Тари Бог, Тебе прошу. Боже наш, ісцели цього, Господь, молодого чоловіка там на Україні, якому 35 років, п'ятеро дітей, але хворий на рак. Колю Петрука ісцели, Господь, Вітю Маринчука, Боже наш, наша молитва до Тебе, Ісус, дорогий, ісцели Тамару, Господь, Романець, Петра Саєнка, Сашу Бочинського, Господь, Боже наш, ісцеляй, Господь, Ти бачиш, Господь, цю сім'ю, яка пережила, Господь, вже, Господь, втрату, похоронили свою доньку, Господь, батько, сьогодні жінка і дочка больна, ісцели. Боже, на остальних всіх хворих несем до Тебе, хто після операції, Господь, брата Міша, після операції, ісцели його, страв віри, казімреці, Господь, дай їй повне здоров'я, Господь, Тари Бог, я Тебе прошу, Ісус, являй силу і славу Твою, Боже, на Таню Чайковську, Господь, восстанови повністю її здоров'я, Господь, Тари Бог, і дай здоров'я стопроцентове, вона теж після операції, Господь, і остальних всіх несем до Тебе на руках молитви, ми не можемо всіх перечистити, но Ти Бог, який знаєш всіх. Боже наш, знай їхні імена. Боже наш, наша молитва являє чудеса. Являє Твої сильні, Господь. Оздоровляй. Наша молитва бережи народ від цієї хвороби. Бережи цього віруса, Господь. Хай Твоя защита буде. Твоя охрана і ограда над Твоїм народом. Над сім'ями, над домами нашими, Ісус. Бережи зібрання наші благослови. Щоб двері дому молитовного були відчинені. Народ міг приходити, собиратися і Тебе прославляти. Боже, постав Твою охрану і ограду над Твоєю церквою, над Твоїм народом, над домом молитви, над домами нашими. Бережи. Хай мирно пройдуть, Господь, завершаться вибори президента. Наше бажання, щоб президентом став той, який має страх Твій божественний, який людей направляє до Тебе, який законує правильні закони, божественні закони. Ісус, я Тебе прошу, благослови. І наш штат, і це наші окружаючі штати, ліберальні, демократичні штати, но Ти благослови. Дай мудрості і страх божественний законодателям і губернаторам цих штатів, щоб вони зрозуміли, що одного разу дадуть відповідь перед Тобою, дадуть звіт, які закони приймали, які рішення приймали. Дай їм, Господь, страх божественної мудрості. Боже, благослови наш край Україну, дай мир для України, Господь, і всі ці страни, де проливається кров сьогодні, де немає миру, пішли мир і благословіння. На Тебе надіємося ми, і за це Тебе дякуємо. Прийми за все подяку, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний, подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. Брати і сестри, ще раз прошу, хто чувствує, що він хворий, має якісь симптоми, оставайтеся вдома. Добре? Є закони природи, які ми маємо виконувати їх. Будь ласка. Ну, а так, з миром Божим. Дуже довго не затримуйтеся тут, бо буде заїжджати слідуючий поток. Божого всім благословення!